У мене є бізнес, я щаслива, я реалізована жінка, я вже готова морально, психологічно там і фінансово до народження дитини. Як зробити, щоб в 40 років ви могли отримати свої яйцеклітини, яким тільки 35? От чоловік, от сперма, от давайте. Так можна? Є там швидка заморозка креветок, там морепродуктів, Ага. а є швидка заморозка в тому там сперматозоїдів і в тому числі Ембріончика. яйцеклітин. Так, варіантів є дуже багато. Дякую, до побачення, яйцеклітини мені не потрібні. Де вірогідність, що їх комусь не продадуть, не віддадуть? Ребята, Я пішов. я пішов. Не буде в тебе чоловіка, ти візьмеш донорську сперму, там обереш для себе самого файного хлопа, який є там на вибір. Юридично ембріон є власністю двох батьків. Що мене зачепило в цій темі заморозки яйцеклітин, це те, що як з нами обходиться природа. Дівчинка народжується з базовим пакетом яйцеклітин. Але все одно десь в мене в голові відклалося так, що ніби кожного місяця така виходить новенька, свіженька. І от недавно я якось почала розуміти, що якщо мені 40, то це свіженька яйцеклітинка, їй теж вже 40. І тут я згадую чоловіків, у яких він може в 45 років зрозуміти, що він хоче стати батьком, 3 місяці там не попити, не покорити, правильно харчуватися, і в нього свіженькі сперматозоїдики з'являються, новачок, свіжачок. Угу. І тому на жінок виявляється, мало того, що їм всі нагадують, що часики тікають, мало того, що дійсно ще потім цю дитину треба виносити, виростити, так ще й яйцеклітина може мати свій термін придатності. Так, якщо взяти ще до уваги до те, що сучасна жінка, вона працює, багато працює, вона хоче якось самостверджуватись у різних напрямках, у різних проєктах, і паралельно сусіди, бабусі і дідусь кажуть, А де діти? А діти будуть чи не будуть? Але зі сторони, я думаю, що не кожна жінка думає про те, що її яйцеклітині теж 40. Сьогодні будемо говорити, друзі, про те, як зробити, щоб в 40 років ви могли отримати свої яйцеклітини, яким тільки 35. У нас в гостях прекрасний експерт, яку ми дуже любимо, це вже вдруге. І ми раді вітати Елені Чолос. Вітаємо. Привіт. Як ви? Привіт. Дуже рада вас бачити. Взаємно дуже. Ура! Так же по-домашньому. Та, Вже по-своєму. Так. Дуже так, да. Вже вдруге, то вже не як вперше. Планують вагітність зараз? Зараз з війною жінки частіше почали задумуватись над плануванням вагітності. Ну, типу, щоб це максимально було комфортно, правильно, з медичної точки зору, щоб бути здоровою, підготовленою, бо і так вистачає проблем навколо. Угу. Бо ми живемо в такий час, так? І багато дівчат починають задумуватись або питати про так зване відкладене материнство. Угу. Та, тобто це заморозка власних яйцеклітин на майбутнє. Тобто це вже актуальне питання. Заморозка яйцеклітин – це вже не щось, від чого жінка каже, а так можна? Перша яйцеклітина і взагалі система заморозки були створені десь в 84-86 році. І десь там вже... Ми народились тоді, а вже тоді хтось на світі заморозив яйцеклітин. Так, і вийшов вже, якщо ви не бачили, я вам дуже рекомендую, вийшов оцей чудовий фільм про те, як було створено ЕКЗ. Я не Екстракорпоральне Реальне запліднення. Мгм. Так, і як з'явилася на світ перша дитина, як її назвали дитина з пробірки. Оця історія про дослідників і про менеджера ембріологічної лабораторії, про дівчину цю, яка була частиною цієї історії. Дуже крутий фільм. Мгм. От, це прям рекомендаціон. Він вийшов, мені здається, в цьому чи в минулому році. Мгм. Вот. Але, на жаль, перші спроби прям класної заморозки яйцеклітин, вони були не зовсім вдалі, вони погано розморожувались. А вже в 2000-х, коли з'явився, на початку прям, да, коли з'явився так званий метод вітрифікації швидкої, тобто швидкої заморозки яйцеклітин. Це такі консервування їхні, так? Це прям заморозка.
Це прям швидка заморозка. От, типу, знаєш, є там швидка заморозка креветок, там морепродуктів, а є швидка заморозка ну, в тому там сперматозоїдів і в тому числі яйцеклітин. Так, вони можуть там дещо відрізнятися, але всі нюанси знову ж таки більше знають ембріологи, бо вони метри роботи з клітинами. Я вже як гінеколог і як репродуктолог там в минулому я вже працюю з тим, що мені дає ембріолог. Так? Тобто моя задача довести жінку до там, певного результату, отримати ці яйцеклітини, передати ембріологу. Його задача з ними попрацювати і заморозити. Тобто він такий в нас головна людина в цьому процесі, в принципі. От, і коли вже в 2000-х з'явився метод швидкої заморозки, збільшилася саме якість цієї заморозки, і, соответственно, якість розморозки, якість самої яйцеклітинки, яка зберігається. Значить, терміну зберігання не існує. Це з цікавих фактів. Тобто, загалом в світі немає законодавчого обмеження, ну, типу, кріобанки можуть зберігати біологічний матеріал, ну, тобто яйцеклітини, там, сперматозоїди. Наприклад, в деяких країнах 10-20 років, в США цей термін взагалі не обмежується. І є країни, де, наприклад, там 55. В Україні не обмежено, тобто стільки, скільки потрібно. Тобто надпису «вжити до» не ставлять? Немає. Ні. І теж з цікавих фактів про цю тему. В світі, там, мені здається, що найстарша яйцеклітина, да, найдовша, яка зберігалася, їй було, там, мені здається, 15 чи 18 років, а ембріон, який розморозили... Успішно завагітніли? Так, йому було 27. І завершилося здоровим народженням здорової дитини. Що творять люди? Це дуже круто, да. Причому там до цього рекорду 27 років був попередній рекорд, мені здається, 23 чи 25 було ембріончику. І мама, ну, типу, майбутня, якій підсаджували, вона чоловіку сказала таку фразу, що, типу, ти уявляєш, типу, ми з цим ембріоном могли би стати ліпшими друзями, якби він народився, ну, тоді ж. Бо вони, якби, одногодки. Оце, ну, така от цікава штука, да. Взагалі, оця репродуктивна історія, вона має багато таких кейсів, вони цікаві. І це прям з серії «цікаво знати». Жінка не хоче народжувати під час, ну, або намагається не народжувати під час там несприятливих умов. Ну, як зараз з війною в Україні, тому багато дівчат задумуються про те, що вони хочуть відкласти це питання. А якщо тобі зараз 33, ну, наприклад, ти відкладаєш, то багато хто розглядає саме варіант заморозки або яйцеклітин, або ембріонів. А я би ще трошки хотіла повернутися до теми самої яйцеклітини, що все ж таки з нею відбувається в цьому віці, як старіє вона, і в чому небезпека от яйцеклітини, чим гірша яйцеклітина 40-річної від 35-річної? Все дуже просто. Є яєчник. Так. І в ньому є багато яйцеклітиночок. А їх можна вирахувати, скільки їх в середньому ми народжуємося десь, напевно, з там декілька сотень тисяч або мільйон яйцеклітин. Тобто дуже багато. Зараз ви зрозумієте, в чому прикол. Давайте. Бо, значить, вони тут живуть. В будиночку. Ну, в будиночку, да. І потім під впливом певних гормональних змін в пубертаті в нас з'являються менархи, да, тобто перші місячні, в середньому це з 11 до 15 років. Що таке менструальний, ну, не саме менструальний цикл, а ми саме поговоримо про першу частину до овуляції. Бо здебільшого жінки думають, що в менструальному циклі ми використовуємо одну яйцеклітину, яка виходить. А ні? А ні. Ну, не кажіть, що 10. Ну, плюс-мінус. Як так? Короче, за один місяць ми втрачаємо 10. Ну, плюс-мінус. Ну, дивись. Суть же в чому? Елені, ну ні. От ти коли ходиш на УЗД, так. Ну, наприклад, до мене, і ми бачимо яєчник в менструальному циклі, і лікар каже, візуалізується, там яєчник такими-то розмірами, візуалізується 8 антральних фолікулів. В одному 8 місяців яєчнику. Ні, дивись, це ті антральні, тобто це антральні фолікули, це ті фолікули, які
відповіли на зов фолікулостимулюючого гормону і Клас. почали рости. І типу вони такі: о, я чую, і я починаю рости. Але в якийсь момент один із них каже: ребята, Я пішов. І він забирає на себе весь ФСГ, Мгм. найбільш, да? І починає рости. І цей фолікул стає домінантним. Так, і він так, але ж ті яйцеклітини, які А були вісім? в тих антральних, вони не Ні. строяться перший, другий, третій, наступний Ні, цикл. ні. Вони вмирають. Ну так. Типу, Який перевод продукту. Можна так сказати. Ну, а вже в наступний цикл підуть інші. Інші, не вони. Да. Боже мій, зараз в мене просто відкрилося якесь нове бачення. Ну, на самом деле, тобто десь за менструальний цикл у нас використовується, образно говоря, да? І тільки одна найкраща, найгарніша виходить в овуляцію. Ну, в принципі, такий приблизно відсотковий перерозхід із сперматозоїдами. Та природа вона страхується. Вот. Тому ми народжуємося з великим запасом. Мгм. І на самом деле перед настанням менопаузи ми не використовуємо весь свій запас. Але в чому суть? Це ж природа. Розумієш? Найкращі використовуються на початку. Ну, тобто, перші там 10-15 років менархи – це типу, той період, коли в жінки використовуються яйцеклітини найвищої якості. Ну, чекай, Елені, а давай, а що таке найкраща яйцеклітина? Ну, диви, Яка це ну, яйцеклітина найкраща? От ти питаєш, чому там в 40 років? Тому що Давай порівняємо дві. Яйцеклітина в 25 і в 45. Чому ці яйцеклітини старіють? Що не вони так не з ними? старіють. А що? В них якість гірша. Ну, тобто, Типу вони менше схильні до запліднення. вони менше схильні до запліднення. Більше Вони більше аномальної патології. Так, вони Схильні до можуть, якихось вони можуть все в поломок. собі нести більше саме генетичної або хромосомної поломки. Саме тому Тобто в жінок з віком збільшується ризик генетичних захворювань. Да. Якщо твоїй яйцеклітині 40, ти вже Да. в дуже сильній групі ризику через це. саме Мгм. тому після 40 збільшується, прям стрімко. Якщо ти подивишся на якісь там історії, там загуглиш ризик синдрому Дауна. Ну, Так, там будуть вона такі буде картинки, що після типа 37 йде відразу. там, після 35 він так іде Чуть-чуть, вгору, а а потім після різко. 40 він прям збільшується. вверх. Тому 40 – це такий, катоф для певних ризиків. Мгм. Це не означає, що вони погані, їх не треба використовувати. Але, що дає саме відкладене материнство і заморозка яйцеклітин? Вона дає жінці в 40 можливість використати власну яйцеклітину, яка була заморожена, наприклад, в 15 років тому, Мгм. і генетичний вік цієї яйцеклітини 25 років. Це ж та ж історія, коли використовуються донорські яйцеклітини. Ми тоді в певних генетичних розрахунках ми вказуємо, що вік генетичної матері відрізняється. І ми вказуємо вік матері на момент забору яйцеклітин, тобто навіть якщо це власні ваші клітини. Бо це впливає на розрахунок генетичних і хромосомних аномалій. Патології. Як цікаво. А ще от тепер ми підходимо до наступного. Значить, що я вичитала? Що якщо от кожного місяця в жінки виходить Так. оця яйцеклітина, якщо її зібрати докупи в рік, то в 35 років співвідношення здорових із аномаліями буде 80 до 20. 80 здорових, 20 з якоюсь там особливістю. А вже в 40 лише 5 років. Прям навпаки, приблизно 20 до 8, тобто 20 здорових, а 80 вже з нюансами. Тобто це може бути вона яйцеклітина не заплідниця, або вона це буде замерша вагітність, якийсь буде нюанс, або аномалії плода. І тоді Мгм. виходить питання, в який оцей вік, час, коли прям є такий термін, де в цей час найкраще цю яйцеклітину заморожувати. Ідеальний. От в ідеалі до 35 років. До 35. До 35. В ідеалі. Мгм. Якщо ми кажемо про ідеальність, то 25-35 – це прям чудовий. Дивись, тут ще ж питання. Наприклад, по-перше, якщо мені 30, я працюю, будую кар'єру, маю чи не маю чоловіка, то вже тут
не в цьому питанні, бо я ж не ембріони заморожую. Я чітко знаю, що найближчі 10 років я не можу, ну, на жаль, так складається дуже часто, що коли ти будуєш кар'єру, іти в декрет, це поставити її на паузу. Ну, або треба суміщати. Це, ну, я пишаюся жінками, які це роблять. Це для мене це приклад просто людей. Знайте, що ви просто мега круті. От, але, наприклад, я для себе приймаю рішення, що я не поставлю на паузу свою кар'єру мінімум до 40, поки я не доб'юся певної межі своєї. Ви досягнете того, що ви собі запланували. Так, ну, скажімо так. Да, і я знаю, що мені на це треба 10 років. Так. Тобто я відкладаю свою вагітність на 10 років. Ну, і ми вже з вами знаємо, що 40, ну, це такий, коли самостійна вагітність, це класно, вона може наступити. Але є там певні нюанси, да, особливості, треба буде проходити додаткові обстеження. Це не важко, можна, але я зараз в свої 30 можу потратити там умовно $1000–2000, заморозити власні яйцеклітини, яким буде 30, і повернутися за потреби до них через 10 років. Ну, наприклад, в мене через 10 років, от в 40, я там, не знаю, я стала SEO, там, ще щось, там, маю свою клініку, ну, там, да, помріяли. Вже час. Да, і от в мене є чоловік, все, в мене є бізнес, я щаслива, я реалізована жінка, я вже готова морально, психологічно там, і фінансово до народження дитини. Тобто я закрила всі свої штуки для того, щоб я особисто могла мати дитину. І я кажу чоловіку, дивись, у нас є дві опції. Опція перша, в мене є заморожені яйцеклітини, ми йдемо з тобою в клініку, ти еякулюєш в прибірочку, далі ембріолог розморожує яйцеклітинки, робить з моїх яйцеклітинок і твоїх головастиків наших дітей, потім мене готують. І ми знову їх заморожуємо. Як варіант. Ну, можна зробити свіжий перенос. Ну, тобто там є, але дивись, вони мають вирости до 5-го дня, і їх заморожують в середньому на 5-6 день. Тобто їх роблять, і потім ембріолог спостерігає за їх ростом, да, оцінює теж якість ембріонів, і потім заморожують найкраще. Далі, ну, це перший варіант. Так. Ну, це, наприклад, ми їх заморожуємо, потім мене готує лікар, ембріолог вибирає саму файнютку, яка в нас вийшла, і ми його підсаджуємо. Ну, другий варіант, ми з тобою можемо піврочку, як всі люди, пробувати вагітніти, вийде, молодці, йдемо по накатаній системі для жінок 40 або 40+, там скринінги, обстеження, генетик, ну і все таке. Все, про що ми говорили в нашому минулому епізоді. Посилання тут буде, так? От. Ну, і ми вибираємо з ними два варіанти. Ну, тобто, треба просто розуміти, що навіть наявність заморожених яйцеклітин, це ж не означає, що все. Ми от тільки підемо на ЕКЗ, і більше це план Б, який завжди буде за спиною. Чи краще використати свої яйцеклітини, коли тобі 40 або 45, використати свої яйцеклітини, яким 30 або 35? Да. Ну, я як лікар скажу да. Звичайно, це краще. А я про це дізналась тільки от буквально цього року. Що Ну, це але краще. Чи означає це, що треба? Ні, жінка завжди буде мати вибір. Але для мене відкладене материнство і така кріоконсервація яйцеклітин – це завжди план Б. Так, і це рівень напруги дуже сильно знижується. Ти не думаєш за це. Ти знаєш, що в тебе буде дитинча. Ти розумієш, що ти максимально там вплинула на зниження ризиків хромосомної. Перестрахувався в якійсь мірі. Так. Але відносно цього, ми зараз говоримо в аспекті відкладеного материнства. Але ж першочергово варіант заморозки яйцеклітин був для жінок, яких передбачалося, яким були діагностовані онкологічні захворювання, прогнозувалась променева терапія на ділянку малого тазу,
одразу, і щоб дати їм можливість, що суттєво знижувало ризик їх вагітності успішної в майбутньому, щоб дати їм шанс, пропонували забрати яйцеклітини, заморозити. І отут питання в мене, наскільки безпечно є онкохвору жінку, от їх щоб просто так не взяти, ми зараз до цього підійдемо, як беруть ці яйцеклітини. Наскільки такий метод є в Україні теж актуальний? Є нюанс. Не метод, а покази, власне. Не тільки онкологія. Так. Є А давайте показом- тоді про покази. Тобто відкладене материнство, сучасна жінка, я хочу заморозити, бо хочу народити в 40+. А давайте тепер по медичні покази які. Якщо ми говоримо не про те, що типа я хочу відкласти, або на самом деле будь-які варіанти, це онкологічне захворювання. На самом деле будь-яке онкологічне захворювання, незалежно навіть Поясніть, будь ласка, чому людям? На жаль, хімія, це дуже цитотоксичний, він токсичний до клітин, не тільки до онкологічних, а наші яйцеклітини, до речі, яйцеклітина – це найбільша клітина. Вона найбільша, вона така гарна. Я слідкую за декількома ембріологинями в Інстаграмі, і я просто кайфую, коли вони показують ці яйцеклітини, ембріончики, іксі-піксі, всі оці, як зароджуються мелкі. Це прям дуже круто. І вона дуже чутлива. Прям мега чутлива. Вона Як я. як ми, знаєш, як ми всі. Яйцеклітина – це така жінка. Сенситив. І, на жаль, хімія, хіміотерапія, вона впливає на якість яйцеклітин і на оваріальний резерв, тобто це запас як яйцеклітиночок. Тобто під час хіміотерапії кількість цих клітин теж якось може загинути. загинути? І якість їх може зменшитися. Тобто ми відбуваємося від того, що діагностовано онкологічне захворювання жінці, і їй онколог має запропонувати зберегти репродуктивні клітини. В обов'язковому порядку. Порекомендувати, проконсультуватися з репродуктологом і, як це зараз модно казати, в мультидисциплінарній команді. Тобто, коли це онколог, репродуктолог, вони збираються і обговорюють варіанти для даної жінки. Тому що, правильно ти сказала, що суть ж забору яйцеклітин, ми до цього повернемось. Тобто там треба вибрати, чи можемо ми використовувати гормональні препарати чи для стимуляції, чи, наприклад, не можемо, чи ми можемо цим спровокувати ріст пухлини. Але в нас є варіанти забору цих яйцеклітин. Треба розуміти, чи маємо ми час, чи не, скільки в нас відведено на це. Тобто це такий консиліум повинен бути з репродуктологом, з лікарем-онкологом, хіміотерапевтом і лікарем променевої діагностики. Окрім, наявного онкологічного захворювання, що ще? BRCA1, BRCA2. До речі, завжди ж BRCA1, BRCA2 молочні залози, виявляється, що це ж і показ до яєчників. В смислі, це не тільки... Це зараз ж це називається... А чому Анджеліна Джолі забрала тільки молочні залози, а яйники теж забрала? Вона теж забрала, Це ж називається тепер феномен Джолі і операція Джолі. Бо всіх ж на слуху тільки грудь. Ні, вона все забрала. Поясніть трошки, що це BRCA1. Це генетична мутація. Якщо жінка є носієм мутації BRCA1 або BRCA2 гену, з високою вірогідністю до 90%, що в неї буде онкологія молочної залози в ранньому віці, тобто це 40 або навіть раніше, і, можливо, рак яєчників. З трошки меншою вірогідністю, ніж рак молочної залози, але саме тому Анджеліна Джолі забрала... Яйники теж. Там можна загуглити, почитати, вона все позабирала, бо в неї мама від цього померла. І вона потім обстежилась, і жінки, в яких в родині бабуся, тітка, мама мали онкологію молочної залози або яєчників в ранньому віці, або навіть до 50, я всім своїм пацієнтам кажу, що вони мають пройти генетичне тестування на BRCA1, BRCA2. Чому? Саме для того, щоб ми потім могли спланувати, наприклад, більш частіші чекапи, або підійти до збереження репродуктивної можливості і вирішення питання щодо оперативного втручання, профілактичного, як це зробила Джолі. Але жінка має право на цей вибір і має право про це знати.
І ще BRCA1 і BRCA2, носіння цієї мутації, да, воно пов'язане з раннім виснаженням яєчників. Угу. Це коли в тебе в репродуктивному віці, ну коли ти така, типу 35, це вже не про нас. Ми це вирішимо. Ні, лишаємо. Хай люди знають правду. Ну, типу, а на жаль, в тебе оваріальний резерв майже на нулі. Ну, типу, Таке буває. антимюллерів гормон, там, наприклад, не 1, а 0,1, 0,01 в 30, в 35 років. Це синдром раннього виснаження яєчників, і він дуже часто пов'язаний з BRCA1, BRCA2. От раннє виснаження яєчників теж може бути показом до кріоконсервації яйцеклітин. Якщо я бачу таку пацієнтку, я з усіма це обговорюю. Особливо, якщо вона не планує вагітність в найближчий рік, то треба зберегти те, що маєш. Ну, бо через рік може бути нічого, на жаль. Ну, тобто рання менопауза. А чи є ще якісь медичні покази, коли жінці ставлять якийсь діагноз, які мали би проговорити про варіант заморозки? Наприклад, пухлини яєчників, навіть доброякісні, там ендометріоз, там ці кисти дермоїдні з волоссям, зубками, оце от все. Тобто будь-який утвір яєчника, тобто перед операцією на яєчниках, навіть видалення доброякісних утворень, теж треба обговорити. В нас це не дуже розповсюджено і прийнято, але в принципі, да, тому що будь-яка операція на яєчники може зменшити оваріальний резерв. А знаєте, що за що хотіла поговорити? Я лор, і в мене ж часто є супутні патології з автоімунні, ревматологія. Чи є, там же ж пожиттєво препарати не приймають, чи ці препарати теж дуже негативно впливають на репродуктивну функцію яйників і яйцеклітин? Я прям глибокий ресерч не проводила, бо не так багато, але загалом аутоімунні захворювання, ревматологічні, теж можуть бути показом до консультації репродуктолога і збереження яйцеклітин. На самом деле, ми говоримо про яйцеклітини, але знову ж таки треба глядачам сказати, що ви можете заморозити ще і ембріончики, якщо у вас є чоловік, постійний партнер. От. З яким ви хочете але мати спільну дитинку. я, коротше, прагматична... Я це тільки... Прагматична... Ні, ну така це чекай, давайте будемо чесними. Той, з ким ти зараз, через 10 років ви можете передумати. Що робити з тими ембріонами? Я третій раз замужем. Вот. Ну, жінка, яка знає життя. Ну, я дуже люблю свого Ростіка. Ну, типу, якби там ми з ним зустрілися, наприклад, умовно, 7 років тому, і я би з ним йшла там в відкладене материнство або в там ВКЗ, я би заморожувала і ембріони, і яйцеклітини. І я, в принципі, так кажу своїм пацієнтам. Я кажу, що я вам просто пояснюю, що юридично ембріон є власністю 2 батьків, які є його генетичними батьками, біологічними, тобто тато і мама. Так. І ви обидва маєте на них право. Ну, типу, якщо тільки хтось не відмовився одразу в сторону кого-то. Це можна написати заяву, що ти надаєш дозвіл на використання. Ну, це як, типа, довіреність у нотаріуса. А що робить, якщо пара розійшлася, жінці вже 40, чоловік каже, ні, не дам свої ембріони, а вона хоче їх далі. Ти вже нічого не зробиш. В тому-то і суть. Що краще мати ще запасну клітинку. В тому-то і суть, що твої яйцеклітини – це тільки твої яйцеклітини. І вони не належать. І ти можеш там потім, ну, наприклад, не буде в тебе чоловіка, ти візьмеш донорську сперму, там обереш для себе самого файного хлопа, який є там на вибір. От, а вони можуть бути дуже файні. Професора, спортсмени, ну, прям... Варіантів є дуже багато в банках, але суть в тому, що ти ні від кого не залежиш. Треба одразу домовити, що ну там чоловік відписує на тебе право користування без його відома, ну або мати клітинку. Ну тому я людина, яка завжди там за те, щоб мати план Б. In case what. Ну, тобто, щоб не трапилося в моєму житті. Саме тому, якщо в розрізі відкладеного материнства рекомендують заморожувати яйцеклітини. Хоча ембріони мають кращу виживаність. Ну, тобто, тому треба консультація репродуктолога. Не тільки, типу, я
Ага, от цікаво було, що Бо краще. Все-таки розморозка. ембріони виживають краще. Да, вони, При вони розморозці при виживають розморозці. краще. Да, вони краще виживають при розморозці. Є два методи забору яйцеклітин. Метод перший – забор яйцеклітини в природньому циклі. Тобто, коли ми не використовуємо гормональні препарати, Суперовуляцію не робимо, так? Чи як воно да, називається там? суперовуляцію. Мгм. Тобто ми не стимулюємо суперовуляцію, ми не стимулюємо яєчники, ми слідкуємо, відслідковуємо, бачимо фолікул певного розміру, тоді ми можемо вколоти тригер, щоб дозріла яйцеклітина, і через 36 годин її спунктувати. Забрати з того фолікула одну яйцеклітину. Ну, вона там може бути, а може не бути, бо фолікули бувають пусті. Ну, це да. Ці фолікули, як жінки. І так, наприклад, на протязі 12 місяців назбирати, наприклад, 10 яйцеклітин. Прям збирати по кожний цикл, по Кожний одній. І зразу в холодну заморозку. Да. Ну, і вони по одній заморожують. Швидку, вірніше. Ну, вітрифікацію. Запам'ятали це чудове слово, завітрифікували. Це перше. Його дуже рідко використовують. Ну, я вже навіть почула Тобто муторно це так. час, Приходить. але іноді це питання фінансове. Іноді це питання рішення, що так, для когось це рішення, як єдиний можливий варіант. власне не те, що вподобання, а власні переконання, без гормонів. Без тих Це теж важливо, стимуляцій. ніби наближено до природнього Да, якийсь да. процес. Другий варіант, і основний, яким ми користуємося в репродуктології, це стимуляція суперовуляції, але те, що називається в простонароді стимуляція яєчників. Мгм. Як це відбувається? У жінки починається цикл, на перший-другий день ми робимо УЗД, менструації, ми робимо УЗД, дивимося, що в яєчниках немає ніяких утворень, кист. Да? Це обов'язково треба перевірити. Так. Мгм. І далі ми назначаємо їй протокол стимуляції. Я не буду вдаватися в подробності протоколи стимуляції, бо, в принципі, для відкладеного материнства, бо в відкладеному материнству здебільшого ми говоримо про молоду, здорову жінку. Мгм. Не лікування ЕКЗ, а молоду, здорову жінку. Тому в 99,9% випадків буде використовуватись так званий короткий протокол. Мгм. Це стимуляція за допомогою ФСГ, гормон ФСГ, який колиться в животик. Мгм. Зазвичай в животик, але можна в ножку, в ручку, Так. як зручно. Він колиться грубо говоря, 10 днів. Так. 10 днів ти колиш, і в певні дні ти ходиш до свого лікаря на контроль. На УЗВ. Да, це називається фолікулометрія, коли ми дивимося, скільки Вже фолікулів дозріло. пішло в ріст. Ми це називаємо пішло в ріст. Ми Мгм. їх рахуємо. Порахували. В одному яєчнику, в другому яєчнику дивимось максимальний діаметр, розуміємо, як в репродуктивному сленгу це називається пул. Мгм. Який пул пішов, який їх діаметр середній. Ми розуміємо, чи нам вистачає гормону, чи треба робити степап або підвищення гормону, чи нам цього вистачає, чи гарно ми йдемо, Мгм. наскільки продовжити стимуляцію. 10 – це середньо, це може бути 9, 11, дуже індивідуально. Тут можна робити шаг вправо, шаг вліво. І тоді ми слідкуємо за тим, як вони ростуть. Коли ми маємо цей найбільший пул певного діаметру, ми призначаємо жінці тригер. Як я вже казала, це така штука, тригер овуляції. Ми знаємо, що овуляція настане через 30, грубо говоря, 6 годин від вводу тригера. Значить, ми маємо зробити пункцію через 35 годин. Все. І ми робимо пункцію. Пункція робиться зараз в усьому світі. Вона робиться трансвагінально, тобто через піхву. З допомогою стандартного датчика УЗД. На ньому провідник для голки, така голочка. І Неприємно, болюча трошки процедура. Вона, по-перше, проводиться під наркозом. Жінка спить. тоді байдуже. Красота. А є якісь протипокази в жінки, якісь особливості, які поводитись, небезпеки під час оцієї суперовуляції? Під час стимуляції, в принципі,
зараз дійшло до того, що обмежень, ну, окрім там алкоголю, паління, в принципі, там Нічого жінку немає. сильно не обмежують. Мгм. Да. Після процедури забору яйцеклітин бажано не вживати алкоголь, бо це збільшує ризик там кровотечі або інших ускладнень. Ну і там декілька днів поберегтися. Тобто якихось таких особливо небезпечних моментів немає? Немає. І під час стимуляції, і під час забору, і після можливі забору. Можливі ускладнення, там кровотеча з яйника, можливо, там, не дай Боже, перфорація кишківника. Ну, бо це ж інвазивна процедура, це голочка. Але там вірогідність важких ускладнень від пункції яєчників 1 на 1000 або 1 на 10 тисяч. Ну, тобто це не так часто. Не часті. Це не часті. Так, ми їх проговоримо, але більшість репродуктивних відділень, клінік, звичайно, вони мають буклети або там пацієнтські чати, де вони висилають всі можливі ускладнення, як підготуватися, як себе вести. Ну, такі нагадування. І скільки ж цих клітин забирається? Ну, дивись, в середньому можуть забрати від 10 до 30. Ну, від 10 до 30? Да, 30 – це прям багато. 10 мало. Я коли я керувала відділенням донації яйцеклітин, то 30 – це багато. І в нас була клініку, у нас були партнери з медичні з клініки в Ізраїлі, де була чудова ембріологиня Анат, яка була моїм медичним супервізором, яка допомагала мені керувати якістю надання медичної допомоги у відділенні. Це прям круті історії, знаєш, коли ти співпрацюєш з кимось за кордону, хто допомагає тобі там такі штуки робити. І вона казала, 30 – це багато. В середньому в тебе має бути за стимуляцією 15-20 яйцеклітин. Ну, в здорової жінки. І, в принципі, 15-20 яйцеклітин заморожених, цього достатньо для отримання ембріонів. І хтось так здивується, а на що 15? А я розумію, що частина помре, коли буде розморожувати? Ні, це навіть не так. Навіть, дивись, навіть якщо ми візьмемо 15 яйцеклітин свіжих, їх заіксимо, ну, тобто запліднимо, да, шляхом іксі. Тобто введенням напряму сперматозоїда в яйцеклітинку. З них заплідниться, ну, тобто пройде запліднення, наприклад, в 12. Тобто з 15 – 12. Боже мій, це в кожного так. З 12 заплідних яйцеклітин якась частина зупинить свій розвиток на 3-ю добу. Хтось там на 1-ю, хтось на 3-ю. До 5-ї доби дійде в середньому 5. І ці 5 вже й беруть тобто заморозку. Із 15 яйцеклітин в середньому ми отримуємо 5-6 ембріонів. Це ж не означає, що 15 за ікс і 15. Ні, це дуже рідко буває. Дуже рідко. І це не означає, що це якась патологія. Це нормально. Саме тому... Треба не брати 5, а Саме 15. тому, наприклад, найменший, якщо ми говоримо про донацію і купівлю донорських яйцеклітин, найменший пакет – це 4. Бо в середньому, це називається, на утворення одного ембріона в середньому треба 4 яйцеклітини. Ну, це не значить, що із 4, а просто, щоб статистично, скоріш за все, успішно ми отримуємо 1 або 2. Тут ще складніше. Тому для відкладеного материнства треба заморозити 15-20 яйцеклітинок. Далі ж, знову ж таки, виживаність. Тобто ми їх вітрифікували. Наприклад, пройшло 5 років, я прийшла зі своїм чоловіком, і ми кажемо, ми хочемо робити дитинча. От чоловік, от сперма, от давайте. Вони розморозять, наприклад, з 20-10. Ну, наприклад, так? Бо загалом це називається носій, кріоносій. На ньому в середньому заморожують 2 яйцеклітини. По 2. 2 ембріончика, 2 яйцеклітини. Значить, розморозять 10 яйцеклітинок. Але з них можуть розморозитись 10, може 6, може 8. Ну, тобто,
частина, як ти кажеш, помре після розморозки. І це та історія, яку ми обов'язково обговорюємо з жінкою, коли плануємо. Або цикл ЕКЗ, або плануємо відкладене материнство. Ну, тобто, ембріончики ж теж можуть не всі розморозитися. Просто в них відсоток успішної розморозки більший, ніж в яйцеклітинок. То це все-таки ризикована історія. Оця вітрифікація, це далеко не 100%, що ти зможеш їх використати. По-перше, не 100%, що ти їх використаєш, це план Б. Так. Пам'ятаємо це. По-друге, з 15 яйцеклітин ми отримуємо якісний ембріон, ми його перенесемо. Далі можна, це вже, як це, шахмати. Тобто далі ми вже там плануємо. Ми плануємо свіжий перенос, ми плануємо там перенос вітрифікованого ембріону. Тобто там, наприклад, ми не готові зараз його перенести, ми хочемо зараз його зробити, заморозити, повернутися до цього питання, наприклад, там через 3 місяці або через півроку. Я щось не уявляла, що стільки деталей, скільки важливих деталей є в цьому процесі. Але мене, знаєте, що непокоїть? Це я слухаю. Значить, жінка заморозила яйцеклітини, припустимо. Проходить якийсь час, їй там 40, вона каже, я зустріла свого чоловіка, ми завагітняли, дякую, до побачення, яйцеклітини мені не потрібні. Де вірогідність, що їх комусь не продадуть, не віддадуть? Ні, вони утилізуються. А хто перевірить? Як це відбувається? В репродуктивних клініках є цілий стандарт щодо утилізації біологічного матеріалу. Це мається на увазі сперма, ембріони, ooцити. Це цілий протокол, він записується. І це не так, що відбувається, один ембріолог прийшов, розморозив і все. А це зазвичай зі свідками, протокол підписується. Це така... Ціла така юридична процедура. Звичайно, так. Так це само з ембріонами, так само з будь-яким біологічним матеріалом. І, до речі, ми не сказали, що окрім того, що яйцеклітини, можна заморозити яєчник. Точніше, частинку тканини яєчника. І це якраз опція дуже часто використовується для онкохворих. Що ми без стимуляції, там робиться клиноподібне вирізання частини яєчника, вона кріоконсервується. Так. Після всіх процедур хіміотерапії, все, вона просто повертається в організм. Починає функціонувати? Так. Там є свої нюанси, але да. А що каже церква з цього приводу? Що каже церква? Церква каже різне. Я можу сказати тільки одне, що Бог вигадав світ і вигадав людину. В моєму розумінні, все, що вигадала людина, це вигадав Бог. Те, що вигадала людина во благо інших так, людей. Тим більше. Напевно, навіть і погане. Тобто, все дається в світі для чогось. Але в цьому плані це диво. Дивитися на зародження. Я ж кажу, що я кайфую, коли я дивлюся блоги своїх ембріологинь, на яких підписана. Я прям кайфую від їх оцих, відео, де як цей ембріончик ділиться, 2 клітинки, 4 клітинки, 8 клітинок. Це прям супер круто. Де можна це спостерігати прям там, де колись це було неможливо. Так, взагалі, є такі системи, які записують на відео розвиток. Це такі, дорого-багато, але є клініки, які надають за окремі кошти, звісно, відеозапис розвитку вашого ембріона. Чесно, якби я мала таку змогу, я би вставила в альбом з фоткою, з надписом «Твоя перша фотка». Прям, дивись, малюк, тобі тут 4 клітинки. А ти вже... це дуже круто. Плюс я знаю не з кулуарів, бо я працювала в цій сфері дуже довгий час. В Ізраїлі, наприклад, в них дуже багато програм державних, які покривають екстракорпоральне запліднення. І в них є така штука, коли пара використовує екстракорпоральне запліднення, то просто при заплідненні яйцеклітинки має стояти цей равен і читати Тор.
Ну, це прям основна Це таке умова. таїнство. Це основна умова, Мгм. що от має стояти равен, читати Тору. І навіть коли вони використовують, наприклад, клініки там, ну, не ізраїльські, а тут в Україні, то вже ембріологи до того звикли. Ну, так має бути. Тому, ну як, католицька церква, звичайно, вона, ну, ми ж знаємо, вона більш така... Консервативно. Я хотіла сказати радикально, але добре. От це ми виріжемо. От, ну, але тим не менш в Польщі використовується екстракорпоральне запліднення. В Італії використовується, тому інше питання, напевно, ну, в них багато питань. Там власні, невласні клітини, що типу, можна усиновити. Але я вважаю, що кожна жінка, кожна сімейна пара має право на свій репродуктивний вибір. Народжувати, не народжувати, всиновлювати, робити, не робити. На самом деле, якщо там мені б в 25 або в 30, ну, сказала би там Елені, піди заморозь клітиночки. Ну, ти ж не народиш там до 35 чи там до 40, ну там до 37, мені зараз 37. Я взагалі в універі думала, що я закінчу універ і піду в декрет. Перша. Привіт всім моїм одногрупникам, які і одногрупницям, які вже народили, вже йдуть по другому, третьому кругу, і я. Ну, я не думала, що в 37 в мене не буде дітей. Якби я про це знала в 30, я би заморозила собі клітини, я би мала цей план Б. Чисто це не означає, що я їх використаю. Знову ж таки. Це мій... А може я в 38 зрозумію, що я child-free. Ну, типу, я не готова. Так, варіант Так, може а бути? може в 40 зрозуміти, що саме зараз прийшов цей час. Да, І а беруть потім і... в 40, да, Мгм. і я буду мати цю можливість. Це ж це опція. Це не заклик до дії, але це опція, яку ти можеш використати. Мгм. Це як, ну, я не знаю, купити щось і відкласти на потім. А ще Мені дуже єдиний сподобалось нюанс. про варіант, що це як варіант план Так, Б. а ще один нюанс. мати Поки вони його. зберігаються. М? Поки зберігаються Ну. яйцеклітини. Ми, типу, сплачуємо готель, рік. в якому вони Так, зберігаються. так. І воно там... А, до речі, яка ціна взагалі? Чи ви вже проговорили Ну, ціну? в середньому, якщо ми говоримо саме відкладене материнство, в середньому це буде $1000-2000. Угу. Це не заоблачні деньги. Ну, типу, їх $1000 можна... це усе. Зі стимуляцією, з забором. А збереження, потім збереження за рік ти платиш... а потім за рік ти платиш, ну, типу, там ціна за кріоносій, все ж залежить, скільки їх в тебе. Ну, але це там, ну, окей, порахуємо 5 кріоносіїв, ну, нехай 10 тисяч. За рік? Ну, теж таки, якщо взяти, що... Якщо тобі 30. Якщо тобі 30, і ти думаєш про відтерміноване материнство, і в тебе є амбіції, то ти точно працюєш, заробляєш, то тих 10 тисяч розділити на 12 місяців, виходить менше 1000 гривень в місяць. В минулому році наше НСЗУ запустила ж програму медичних гарантій по екстракорпоральному заплідненню для пацієнтів, для жінок до 41 року, якщо що. Безкоштовно. Ну, безкоштовно. ЕКЗ, безкоштовно. Ну, там ти оплачуєш Це правильно, якусь... зважаючи на демографічні показники, це дуже правильний В вхід держави. Я якраз читала, що за минулий рік скористалася О, до програмою НСЗУ по екстракорпоральному заплідненню. Щось 977 пар. І 328, мені здається, вже народили. Я взагалі от зараз вас слухаю і Супер. радію тому, от я справді радію цьому технічному, це технічний прогрес. так. Ну це нові шанси, нові Медичний. можливості, нове дихання для багатьох людей. Ні, це круто. Саме програма медичних гарантій, яка покрила екстракорпоральне запліднення, воно відкрила двері для тих пацієнтів, які мають покази до ЕКЗ. Ну, наприклад, нема труб. Ну, наприклад, або труби повністю непрохідні. Ну, ти не завагітнієш сама, ну, як би ти не старалась. Бо, ну,
Труби – це там, де відбувається встреча двох головастика і кругліка. Ну, типу, вони там зустрічаються. Нема труби, нема вагітності. Ну, собственно, да. Ці пацієнти не могли фінансово собі дозволити. Це, наприклад, люди з маленьких міст, які не мають там, не живуть в великому місті і не мають там великих зарплат, там ще щось, ну, типу, зарплата там нижче середньостатистичної, ну, наприклад, да, там. То, звичайно, для них це опція, бо дуже багато речей покриває програма, в тому числі кріоконсервацію цих ембріончиків. Але там є обмеження по кількості, але все рівно ти вже платиш там, грубо говоря, не 140 тисяч, а там 40, там 60, ну це коли в 2 рази менше. Да, це Кому? дуже Це потужно, що є додаткова такий опція. шанс. Ну, я думаю, Да. що це гарний крок держави. А відносно ще, ми вже сьогодні говоримо про материнство, так, зі сторони жінки, а все-таки зараз же у нас проблема номер 1 – це війна. І є ж програма по заморозці сперматозоїдів у чоловіків. Там, Запрацювала, ні, не запрацювала? Там не тільки. Це програма для військовослужбовців, Так, так. причому, більше того, є окрема програма НСЗУ, яка покриває ЕКЗ для військовослужбовців. Ну, типу, якщо ти військовослужбовець, і в тебе немає там діточок, є дружина, ви можете Так. за програмою НСЗУ піти в протокол, як то кажуть. А є програма заморозки Так. біоматеріалу яйцеклітин або Військовим. сперматозоїдів військовим, бо у нас в війську дуже багато жінок. І є ця програма, вона діє, працює, там є свої нюанси, але дуже багато репродуктивних клінік, Беруть участь у цій програмі, це навіть їх ініціатива. що вони готові забрати, Вони заморозити, самі це зберігати. роблять, тобто тобі треба тільки твоє там УБД або посвідчення військове, і клініка, грубо говоря, за свої кошти вони збережуть твій біоматеріал. Єдине, що, звичайно, в таких випадках там треба юридично все продумати, і на кого ти лишаєш У випадку. у випадку, там, не дай Боже, Мгм. смерті власника клітин, Чи ти дозволяєш жінці використати? ці клітини бути використані батьками. Був же ж інцидент, де батьки не могли використати сперму сина, що загинув на війні, щоб зробити онука. Ну, типу, там прям ціле розбирательство було. Тому зараз вже 3-й рік. Вже все продумано. Вже є заяви, вже є там Тобто всі ці юридичні довіреності. аспекти всі враховані і Максимально скільки можна було використовувати. продумати, воно продумано. І, чесно кажучи, наші репродуктологи в країні, вони просто роблять зараз неймовірне. І з програмами НСЗУ для військових, і загалом з програмами НСЗУ взагалі, для жінок і сімей. І відкладене материнство, бо я ж кажу, з війною багато дівчат вирішили відкласти це питання. Багато задумали, що дійсно вони хочуть народжувати дитину в цей світ, але це не впевненість. Ну, типу, то, що я казала, що зараз я не так, а як хочу, буде через... потім я child-free, а потім я можу передумати в 40. Найголовніше, в тебе є вибір. Вибір, і є можливість мати цей вибір навіть в 40. Ну, типу, зберегти ці клітини, і це круто. Друзі, це «Здорові лайф», проект громадської організації «Медичні ініціативи». Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут багато інформаційного, цікавого відео для тих людей, які хочуть бути здоровими. І, як ми сьогодні зрозуміли, медицина настільки розвинулась і прогресує далі, що опції є завжди. Жінці тільки одні вирішувати, коли їй народжувати. Але знати про можливість, що в 40 можна використати яйцеклітини 35-річної, це справді дуже круто. Я з додам, нами чи додайте. взагалі народжувати. І чи зароджувати взагалі. З нами прекрасна Елені Чолос, з нами Ніка Головенко. Мені здається, що у нас вийшла дуже гарна розмова. І та така розмова, знаєте про що? Це надія. От сьогодні якесь таке відчуття, завжди оця надія, і цей план Б, і те, що в тебе є заморозка, і класно, що держава, бо вона розуміє, що виходу теж немає, тому що демографія катастрофічна. Це зараз мій ресурс.
мої карапузи, яких я бачу в пузіку, або дівчата, з якими я планую вагітність. Угу. Це прям мій ресурс, бо я бачу цих майбутніх українців, і мені стає легше. А ще якщо вони приходять, знаєш, зі старшими, мені якось вообще за країну стає так спокійно. У мене є малі такі, прям Чудово. Майбутній президент, знаєш, або президентка. Супер. Клас. Тому да. Дякуємо, що ви були з нами. Дякую, що запросили. Приходьте Це прям ще. супер.